Так, я зараз знаходжусь ззаді магазину «Рукавичка». Дивіться, що є. Це є магазин «Універмаг». І що ми бачимо? Дивіться, яку картину. З вікна лиють сміття. Не знаю, це вже, напевно, давно колись, але є таке. Ну що, звертаюся до ЖКГ. Зверніть увагу, будь ласка, хто це робить, чим то робить. І я зараз покажу, що відбувається нижче. Дивіться, що тут, яка тут краса. Тут зробили просто смітник. В центрі міста Сколи. Це є центр міста Сколи. Ну дивіться, ну не, я в шоці. Просто з вікна беруть собі, сиплять. Це жах, це жесть, це шок. Але працівники ЖКГ цього не бачать, люди цього не бачать. Не знаю, от подивіться, що тут відбувається. Вони зробили під будинком універмагу просто смітник, сміття. Дивіться. От так сьогодні в центрі міста Сколи, ззаді універмагу, ззаді копійочки, створений штучний такий собі смітник. Але що мене шокувало найбільше, що цей смітник утворився, па-бам, вікно. От так. І це, напевно, вікно. І ще трошки буде повний смітничок. Так що директор ЖКГ, заступник ЖКГ, той, який казав, що містом практично не є його власністю, він не збирається ніде нічого прибирати. Ну, подивимося, чи відреагують, чи не відреагують, чи варто вони сьогодні працювати, чи не варто працювати. Чи варто тільки говорити і матюкатися, чи можливо варто. Ну, нехай заставлять зараз тих людей прибрати дане сміття. О, ми тут ззаді. Рукавички, центр міста. Отак сьогодні не замічає смітник ніхто. Чекаємо до виконання, ЖКГ реагуємо. А що найголовніше цікаво, то смітник знаходиться за метрів 30-50. Дивіться, як бик стоїть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість смітничків стоїть. Видите? А сміття стоїть тут. Ні, кинути через вікно легше, ніж взяти і донести. Отака нація, йдемо до Європи. Нація під назвою Україна. А всі такі патріоти, всі такі чесні, правильні. А реальності підійти 50 метрів, ну, ніхто не хоче. Ну, зараз є ЖКГ у нас, Сколівського ОТГ. Прошу звернути увагу, поприбирати, бо я за декілька днів прийду сюди і подивлюся, чи ви взагалі дивитеся за порядком міста ОТГ, чи не дивитеся. Все, дякую.